Благодійний марафон Save Ukraine за підтримки Київстар. Каноє. Отже, ми маємо гурт Одиму Каноє. Ми хочемо, щоб вони нам заспівали для порятунку життя українців. Мільйони українців стали біженцями. Ми хочемо подякувати усім сусіднім, усім рідним нам тепер народам за те, що вони дали прихисток українцям. Але ніхто не хоче бути за біженця. Ми хочемо повернутися до своєї господи. Ми хочемо відбудувати нашу домівку. Замкнім небо. Благодійний марафон Save Ukraine.